Вітаю вас в ефірі «Акценти». Вже другий рік. Значна частина Запорізької області знаходиться в окупації. На жаль, поки що ворог продовжує хазяйнувати на тимчасово зайнятих територіях. У вересні Росія проводила там регіональні вибори, а в жовтні планує призвати молодь до своєї армії. Що це значить для України, як в цілому розвиватиметься ситуація, враховуючи нові збройні конфлікти на Близькому Сході? Про все це поговоримо з експертом у студії. Поруч зі мною Дмитро Арабаджиєв, регіональний координатор Національної платформи стійкості та згуртованості, доктор політичних наук, професор. Вітаю вас. Вітаю. Отже, країна-агресор, вона вже проводила так звані референдуми на окупованих територіях, тепер там відбулися і вибори. Ми розуміємо, що про легітимність мова не йде, але все ж таки, що це значить для України, на вашу думку? Ну, я хотів би саме в цьому контексті зупинитися на питанні легітимності, бо спроба провести вибори і проведення цих виборів – це намагання підсилити легітимність, на думку країни-агресора, на цих територіях її влади. І це чергова спроба інкорпорувати ці території до складу Російської Федерації. З точки зору України ці вибори є юридично нікчемними. Тобто така діаметральна позиція. Да? І вони не можуть бути визнані світовим співтовариством, бо відбулася ціла низка порушень. Перше – це порушення міжнародного права, тобто це агресія і вибори за результатами агресії на окупованій території. По-друге, це процедура голосування, яка дуже багато нарікань викликає. По-третє, це принцип конкурентності. Ну, я вже не кажу про те, що там вони не могли бути присутні. Українські партії, да, українські ЗМІ, українські спостерігачі. Окрім того, не було і міжнародних спостерігачів. І ми не можемо взагалі картину, виходячи з цього, мати, як там дійсно все відбувалося. Але ті наші родичі, знайомі, які там проживають на окупованих територіях, розповідають, що та явка, яка була оголошена, 68%, вона була намальована. Тобто дільниці були майже пусті, можливо, на деяких показово робилася картинка для того, щоб порадувати в ці дні і привітати з днем народження в такий спосіб лідера країни-терориста. Ну і ще одна важлива річ. Чому ці вибори нелегітимні за своєю суттю? Тому що зафіксували вони 496, по-моєму, тисяч це виборців, а ми знаємо, що понад 50% майже виїхало. Тобто думка цих людей, які є мешканцями все ж таки тих територій, вона не була врахована. Тому ці вибори не можуть бути легітимними ні з якої точки зору. Для них це спроба інкорпорації, для нас це юридично нікчемна спроба їхньої легітимації цих територій. Це фарс такий. Ну, як і референдум. Коли... Ну, власне, так. Там взагалі намалювали явку 90 з чимось відсотків, майже 100. Що взагалі не відповідає дійсності. Російські ресурси, як ви вже сказали, заявляють про велику явку. Ми розуміємо, що це не так. А от щодо, як щодо тих, хто все ж таки відвідав цю подію, все одно були люди, які ходили, значить, що вони признали владу? Чи тут можна говорити більше про тиск на жителів? От як ви вважаєте? Ви знаєте, і те, і інше. Про і те, і інше можна казати. Справа в тому, що колаборанти завжди були, є і будуть. І деяка кількість українців будувала і Російську імперію також. Да? Тут можна казати про три види ідентичності, про людей з українською ідентичністю, людей з російською ідентичністю. Можна казати навіть про людей на території України з ідентичністю СРСР. Я проводив такі дослідження, ну, правда, давно. Зараз, я думаю, що цей відсоток зменшився, було б цікаво провести. І ті, кому байдуже. От ті, кому байдуже, і ті, хто з ідентичністю російською, вони, звичайно ж, в цих виборах брали участь активніше. Да? Ще й в кандидатах, мабуть. Да. Конкретні кейси треба досліджувати. І я б хотів тут думку висловити свою. Знаєте, що не буває людей з неправильною ідентичністю. Буває відсутність політики ідентичності. І вони стають, ці люди, з, так би мовити, не тією, не корисною для нас ідентичністю. Да? Вони стають заручниками відсутності політики ідентичності в країні. Бо її не було, на жаль. В Штатах є політика ідентичності, в багатьох країнах є політика ідентичності. У нас, вважаєте, не було ніяк? Не було. Не було. А як це має бути? Як це мало проявлятися, політика ідентичності? Знаєте, нас Володимир Володимирович Путін
змусив замислитися, хто ми є. Ми самі таке питання собі не задавали. Ми тільки припускали, що може бути там донбаська ідентичність якась, да, ідентичність кримська. Ми не досліджували ці питання, ми не робили якихось запобіжників, ми не зшивали країну. Ну, кажуть, що її зшивати не треба, але потрібно було над цим замислюватись. Думати про кроки, які ми будемо робити, маючи такого сусіда. Насправді в тому, що політика Росії по відношенню до України, вона поступово погіршувалася. Да? І спочатку була політика м'якої сили, так званої, що стосувалося енергозбереження, постачання газу, на нас намагалися тиснути, нашого вступу до НАТО, Євросоюзу. Тобто політика тиску була завжди. Маючи такого агресивного сусіда, ми повинні були замислюватись і виробляти політику запобігання його впливу, і в тому числі працювати і принаймні проводити на цю тему соціологічні дослідження. Як і ким ми себе бачимо. Потім ми отримали такі результати, які на Донбасі, у Криму, да, на жаль, засвідчили про те, що не всі себе вважали українцями. Цим потрібно займатися. Ну, повертаючись до виборів, про кандидатів. Було чимало людей із місцевих, які балотувалися на цих виборах. Думаю, що наші відповідні служби, вони фіксували цих кандидатів, все ж таки, бажаючих примкнути до російської влади. А от, власне, що чекає на цих колаборантів? І, я так розумію, відповідати вони все одно будуть тільки після звільнення територій. Зараз вони поки що недосяжні для нас. Ну, тут показовим є склад провладної партії «Єдина Росія» та її кандидатів. З 60 кандидатів 28 – не місцеві. Тобто не зовсім нашим колаборантам і довіряє і країна-агресор. А щодо відповідальності, то я думаю, що ці кандидати, які були українцями, да, зараз я не знаю, вони мабуть, уже з іншими паспортами, то вони полегшили роботу правоохоронних органів. Їм не потрібно збирати докази, свідчення, у них вже є факти, тобто участь цієї людини у незаконних виборах. Вони можуть бути притягнуті до відповідальності і засуджені, і заочно. Такі приклади є. Ну, наприклад, Балицький, він вже засуджений на території України. Але не притягнутий. Це тільки справа часу. Ну, Янукович теж засуджений, але і не притягнути. Терміни давності він трошки далі справ знаходиться. Вони ж знаходяться на нашій території, ці люди. Але на тимчасово окуповані. Одно Янукович в Росії знаходиться. Поки що ми туди не дістаємо, а туди вже добираємось. Терміни давності у таких справ є. Ну, тобто можуть вони перечекати там, припустімо, років 20, і з них буде знято обвинувачення, може бути? Ну, це дуже серйозні питання, які пов'язані з перехідним правосуддям. У нас, до речі, воно ще не розроблено і не працює. Це все потрібно буде розроблювати саме для цих випадків. Це дуже складно, і тут нам знадобиться досвід інших країн, ну, зокрема, на Балканах, да, де ці процеси відбувалися після деокупації, після звільнення певних територій. Є де приймати досвід, над цим питанням треба працювати і саме от над системою перехідного правосуддя. Просто, щоб не вийшло так, що ці люди такі... Ну, ви ж, я сподіваюся, що так не, що воно не вийде. Ну, звісно. В Європі засудили намір Росії проводити вибори, власне, ці вибори на окупованих територіях, тому що це є порушення міжнародного права. От що показує практика? Наскільки дієві такі кроки? От що значить засудження і є практична цінність в таких засудженнях для України? Ну, є поняття міжнародного права, є поняття занепокоєності, є приклади, да, коли висловлюють свою занепокоєність, і це ні до чого не призводить. А є випадки засудження саме. Тобто на рівні різних резолюцій ПАРЕ, які нещодавно, до речі, були прийняті щодо визнання режиму диктатурою в Росії. Це, ну, дуже важливо, тому що такі кейси, ну і це, звичайно, ж рішення Міжнародного кримінального суду щодо притягнення Путіна до відповідальності за вивіз дітей. Це також
резолюції про визнання Росії країною спонсором тероризму, це ставить цю країну, яка з нами воює, у ряд країн-ізгоїв. Ну, це санкції, в основному. Так, це призводить. Тобто, ну, користь від цього є. Він стає все більш і більш не те, що нерукопожатним, да, а не на одному гектарі, скажімо так, з ним стояти хтось. Це його імідж. Це імідж і його, і країни, і він дуже болюче на це реагує, бо він же ж ненормальний, і там гіперболізовані деякі психологічні, да, характеристики, его, то він реагує на це. Ну, я думаю, що користь є саме в тому сенсі, що Росія все більше і більше наближується до країн-ізгоїв, і це і санкції, а санкції – це послаблення. Це економіка. Це економіка, це послаблення їх міці, в тому числі і військової міці. Їм вже все важче стає, і я сподіваюся, що буде, якщо Китай змінить трошки свою політику і інші країни, через яких відбувається діставлення, ну, зокрема, чіпів до Російської Федерації. Але це все працює, все важче і важче це виробляти. Ну, будемо сподіватися, що недовго чекати нам цього всього. Ну, тим не менше, от про окуповані території хотілося б ще поговорити. Люди перебувають в окупації вже майже 2 роки, і весь цей час там активно працює російська пропаганда. От, на вашу думку, що змінюється? Чи змінюється щось в свідомості людей? І, можливо, ви якісь дослідження проводили? Не знаю, можливо, таке на окупованих територіях дізнаватися думку людей? І чи можна сказати, що чим довше території будуть в окупації, тим складніше нам буде їх повернути? Пам'ятаючи Донбас. Стосовно досліджень, то я би сказав, що тут їх небезпечно проводити і з точки зору самого дослідника, і з точки зору тих, хто бере участь у цих дослідженнях. Бо спецслужби працюють, телефони прослуховуються, є випадки доносів з числа тих колаборантів, які з іншою ідентичністю, да, з альтернативною українській ідентичності. То досліджень таких, я думаю, що, ну, я знаю, що не проводилися. Знаю, що певні спроби були там телефоном через соціальні мережі опитувати тих, хто на тимчасово окупованих територіях. Це, зокрема, наші запорізькі дослідники. Ну, не буду казати, не буду колег критикувати. Але тут питання і формування самої вибірки. Да, і наскільки вона є репрезентативною. Тобто, хто з них зміг взяти участь, у кого був доступ до мережі, інтернет через VPN, у кого його не було, дуже велике питання з безпеки, з репрезентативності вибірки, то таких досліджень не проводилися. Є інформація від знайомих, які там залишилися, від родичів. І те, що я чую і знаю, все важче і важче. Ну, також без прізвищ, родина, яка там проживає, наші з українською ідентичністю, свідомі, не хотіли, всі позвільнялися, до речі, і отримують заробітну платню від України. Десь якось ці кошти в готівку переводять через якісь канали, ще це їм вдається, потім міняють на рублі, бо за гривні вже майже нічого не купиш. Трималися до останнього, поки до них додому не прийшли. Люди в масках. І спитали, а чому у вас ще досі немає паспортів? От. А у людей діти, людям потрібно виживати. В лікарнях вже все менше і менше надають допомогу без російської цієї курячої папірця. От. Тобто люди втомлені, все більше зневірені і виснажені. Йде мова про виживання зараз, їх на цих територіях. Одна... Ну, в тому то й річ, що люди, можливо, звикають якось до ситуації. На початку це, звісно, було більше активно, так, тобто спротив і так далі. Просто чим довше це буде відбуватися, складніше нам буде чи ні? Звичайно. Звичайно. Не хотілося б втрачати цих людей, ну... Я думаю, що я знаю, що вони вірять і чекають, але їм все важче і важче з кожним днем, місяцем. Там виживати. Ну так, там питання в тому, щоб виживати і не брати ті паспорти, не здавати людей до шкіл, дітей до шкіл, бо також проходять обшуки, виловлюють, погрожують позбавлення батьківських прав.
і так далі. Людям дуже важко. Там теж свої соціальні служби, чи як вони там їх називають, теж можуть прийти і так забрати дитину, якщо ти не ходиш до школи, ти маєш ходити до школи. То я знаю такі випадки, коли минулого року родини трималися і дистанційно дітей навчали в українських школах, а з цього року вимушені вже піти були туди. Ну от світ не визнає окуповані території, ми не визнаємо, але там росіяни поводяться поки що як господарі, от впроваджують свої закони, правила, те, про що ми з вами говорили. Люди змушені адаптуватися до реалій. І от питання паспортів, пенсій, отримання коштів, от що робити, як тут бути, на вашу думку? Багато хто боїться, що якщо, наприклад, немає у людини за що жити, вона змушена брати паспорт або працювати йти, і боїться, що потім вона буде як колаборантом сприйматися. Так це чи не так? Ну, побоювання у них такі є. Знаєте, це велике щастя, що ми з вами не в тій ситуації і невідомо, як конкретна людина в цій ситуації себе поведе. Але ми вже казали, що там люди в умовах виживання зараз, або виживати і брати це, і це всі повинні розуміти. І навіть ми теж, і після звільнення цих територій ми також повинні розуміти, що хтось виживав і вимушений був це робити, а хтось бігав з російськими прапорами. Агітував за референдуми, агітував за вибори, був членом комісії, кандидатом і так далі. Це вже дві різні історії. Ну, правильно ви сказали, що ті, хто брав участь у виборах, вони вже зафіксували своє порушення, а от решту колаборантів, які так більше пропагандою, можливо, займалися, то, мабуть, і не так просто буде ще й довести, треба ж докази для цього. Так. Ну, дивіться, про діяльність на окупованих територіях, знову ж таки, вибори вони провели, а зараз в Росії оголошено осінній призов, і вони планують призивати і юнаків з захоплених територій, в тому числі і з Запорізької області. От як можете прокоментувати таку ситуацію? Ну, це також порушення цілої низки міжнародних документів нормативно-правових, порушення прав людини. Це порушення і певних декларацій, які конкретно вказують, що це робити не можна. По-перше. По-друге, я думаю, що начальник, керівник ГУР Кирило Буданов дуже, можливо, зрадів би такій можливості, коли можна мати мережу з диверсантів, які офіційно імплементовані до армії країни-ворога. Особисто я, якщо б потрапив туди, то я обов'язково щось би зробив, чесно вам кажу. То як корисного бути для України в лавах Збройних сил Росії? Ну, власне, тоді зрозуміло, що робити тим, хто опинився в такій ситуації, чи що б ви порадили? Я нічого тут не можу порадити, я можу тільки поспівчувати цим людям, бо вони не очікували. І спочатку було обіцяно, що не будуть призиватися люди на цих територіях, а потім же ж, бачите, гаєчки закручуються, закручуються, права і свободи обмежуються, зарплатні вже не такі, як були, які видають росіяни медикам, вчителям і так далі. Тобто люди вже розуміють, де вони опинилися. І я тільки можу поспівчувати і дати поради тим, хто не є диверсантами, по максимуму уникати цієї служби, цього призову. Але ж люди заручниками стали. Коли їх спочатку змусили взяти паспорти Росії, вони взяли, і тепер вони за законами Російської Федерації будуть служити. Здається, вони 5 років казали, не будуть брати. Так, спочатку обіцяли. Тобто вони свої порушують те, що спочатку обіцяли говорили. Так, це зумовлено дефіцитом тих, хто хоче служити, з боку саме мешканців Росії. От, черг там немає у військоматах. Ми з вами спостерігали, які там акції проводилися біля військоматів, і яке ставлення до цього у деяких мешканців Росії. Контрактників, кажуть, що десь біля тисячі контрактників, якщо я не помиляюсь, на місяць приходять за своїм бажанням нас знищувати до лав Російської Федерації. А щодо призову, то максимально в Росії його також намагаються уникнути, тому вони задіють і наш ресурс.
Ну, дуже дивно, так, з точки зору їхньої безпеки, брати людей з окупованих територій з українською свідомістю, скажімо так. Тобто це якось так... Я б це назвав ознакою суїцидальної поведінки з їх боку. Ну, проте, я думаю, що Буданов би це використав і використає. На жаль, Україна зараз не єдина, хто знаходиться в воєнних конфліктах. Зараз ми всі стежимо за ситуацією між Ізраїлем та Палестиною. Що для нас значить цей конфлікт? Чи є вірогідність зменшення міжнародної підтримки для України, на вашу думку? Ну, цей конфлікт, він, на мою думку, тільки підтверджує тезу про створення системи глобальної світової нестабільності. А якщо щось створюється на системному рівні, то мені так здається, що хтось цей процес скеровує. Тобто створення таких от очагів нестабільності, осередків нестабільності по всьому світу. Що за цим стоїть? Ну, ми побачимо далі, зокрема, і з того, як будуть далі розвиватися події арабо-ізраїльської війни. Американці, наші ключові партнери і європейці запевнили нас, що ці події не відобразяться на підтримці України. І зараз ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, попри їх парламентську кризу, намагаються вишукати якісь інші можливості щодо, ну, скажімо, голосування в пакеті в Конгресі надання допомоги Ізраїлю і Україні. Ізраїлю вони не можуть не надати допомогу. І тому це така, ну, пасточка, да, для тієї меншості в республіканській партії, які проти надання допомоги Україні. Тобто, я думаю, що все ж таки допомога не зменшиться. Звичайно, фокус уваги трошки змінився. Про медійність теж. Фокус уваги змінився. Зараз переважно всі говорять про арабо-ізраїльську війну у світі. Переключився фокус уваги і трошки Сполучених Штатів в медійному плані. Та навіть наші стрічки новин заповнені. І наші стрічки, і намагання нашої першої особи, да, в країні, президента, потрапити до Ізраїлю. І всі світові лідери зараз намагаються, або вже перебувають, або були там. Тобто, з того, як вирішиться і буде протікати цей конфлікт, дуже багато залежить, як буде розвиватися в цілому картина мапи світу і яким буде світ. Бо загрози дуже великі. Якщо ще будуть якісь конфлікти на інших територіях, ну, скажімо, потенційно це Корея, Тайвань. Потенційно це Тайвань, і чи не є це все спроба торгуватися або за те, що проковтнуть Тайвань, якщо буде пом'якшення під егідою Китаю позиції щодо конфліктів в інших місцях. Тобто все дуже складно, за всім потрібно спостерігати. Ну, до речі, візит Путіна до КНР найближчим часом, да, обговорюється. А потім я чув про можливість візиту Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки. Тобто щось назріває. Хотілося, щоб все це розрулилося, але я так не бачу, вирішилося для нас найкращим чином, але я тут бачу тінь Китаю, ну, майже у всьому, що відбувається. Ну, от українська влада, вона оголосила про підтримку Ізраїлю. От наш президент навіть планував візит до цієї країни. От як ви вважаєте, ми маємо обирати сторони в даному конфлікті? Тому що у цих країн, у них дійсно складні дуже відносини і неоднозначні. В цій ситуації, на мою думку, рішення щодо підтримки, не підтримки, потрібно приймати дуже виважено. Оскільки там конфлікти військові йдуть майже з початку створення держави Ізраїль, і там настільки все складно, там неможливо відділити Хамас від громадянського населення Палестини. Це дуже все так імплементовано, перемішано там і дуже все тісно. Да, це настільки схід настільки тонка тема, да? Восток – діло тонке. Пам'ятаєте, як там ще і релігійна складова дуже. І релігійна складова ще накладається туди. І для того, щоб не було для нас ескалації і якоїсь, ну, скажімо, нових ворогів ми не здобули, да, на цьому тлі, то тут потрібно бути дуже обережним із висловлюваннями, із реальними діями. Але все ж таки, я думаю, що серцем наш президент з Ізраїлем, от, і як і більшість, мабуть, цивілізованого світу.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цікаву розмову. На жаль, наш ефірний час вичерпано. І я нагадаю, що ми спілкувалися з Дмитром Арабаджиєвим, регіональним координатором Національної платформи стійкості та згуртованості, доктором політичних наук, професором. А я дякую вам за увагу. Бережіть себе і залишайтеся з телеканалом МТМ. До зустрічі.